друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Зі сторони російського кордону на Харківщину зайшло порядку 2000 білорусів. Почалося на цьому напрямку. За даними джерел, працюють білоруські десантники. Телеграм-канал пише про понад 300 танків та іншої бронетехніки, які намагаються прорватися до міста. Тривають бої. Прикордонники подавили диверсійні групи. Ситуація напружена. Росія намагається відволікти нас на інших напрямках. Аби ми задіювали резерви в інших місцях, а не зонах прориву. 20 хвилин тому у Чорнобильській зоні відчуження пролунала стрілянина та вибухи. Телеграм-канал «Білоруський партизан» пише про дві диверсійні групи вітебських десантників, які заблукали та натрапили на мінне поле. Крім того, їх накрили стрілецькою зброєю. Білоруси перейшли кордон ненадовго прямо з Лунінця. У той же час, за даними телеграм-каналів, деякі вітебські бригади, а також інші білоруські з'єднання під російським прапором будуть воювати на Куп'янському та на Харківщині. 4000 білоруських військових уже перейшли український кордон та виконують бойові завдання на стороні Російської Федерації. Що білоруси, що росіяни продовжують ігнорувати звичаї війни. Противник продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує притаманну Кремлю тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військовим, а у значній кількості по цивільним об'єктам нашої держави. На жаль, внаслідок таких терористичних дій російських окупаційних військ є загиблі та поранені серед цивільного населення, зруйновані житлові будинки, пошкоджена цивільна інфраструктура. Про це повідомляють коментарі Харкова з посиланням на інформацію Генерального штабу ЗСУ. Сили оборони України продовжують ведення бойових дій на сході та наступальної операції на півдні України, знищують ворога та крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території. Протягом минулої доби відбулося понад 30 бойових зіткнень. Ворог завдав 13 ракетних та 64 авіаційних ударів, здійснив понад 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших бійців, так і по цивільних об'єктах нашої держави. На Сіверському та Злобожанському напрямках противник продовжує отримувати угрупування військ прикриття державного кордону, проводить активну диверсійну діяльність у прикордонних районах з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки в районі відповідальності ОСУ «Хортиця» на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках. Противник не полишає спроб прорвати оборону Збройних сил України в районах Синьківки, Нової Горівки, Оріхово-Васильівки та південно-східніше Діброве, а також повернути під свій контроль позиції в районах Кліщеївки, Андріївки та Курдюмівки. Для поповнення безповоротних втрат противник продовжує перекидати на зазначені напрямки резерви, комплектує штурмові групи, переважно за рахунок ув'язнених. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!